Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Вітання глядачам Нацмарафону. Щиро дякуємо нашим силам оборони за захист та можливість працювати для вас. Мене звати Олена Морозова. Новини далі. 18 квартир та адміністративний об'єкт пошкодили росіяни у Ніжинській територіальній громаді за минулий тиждень. Про це повідомив голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Каже, загалом ворог 38 разів обстрілював регіон. У області нарахували більш ніж 150 вибухів, били ракетами та дронами. Постраждалих немає. 450 ударів за добу завдали росіяни по Запорізькій області, повідомив голова ОВА Іван Федоров. Каже, обстріляли 8 населених пунктів. У своїх атаках ворог застосовував авіацію, майже 200 безпілотників та артилерію. Місцева влада каже, окупанти збільшили кількість атак за останній час. Також ми бачимо, що тиждень, який закінчився, то була більша активізація ворога, ніж то зазвичай, тому що більш ніж 3000 разів ворог поцілив по території наших населених пунктів. Зруйнував чергову сотню будинків на прифронтових територіях. Що стосується за останню добу, то зруйновано чергові 9 цивільних будинків. 8 ворожих атак за минулу добу збройні сили відбили на турецькому напрямку, підсумовують у Генштабі. Кажуть, ворог атакував неподалік населених пунктів Північне, Залізне та Турецьк. Не дають росіянам просунутися далі на цьому відтинку фронту, зокрема, і бійці 95-ї десантно-штурмової бригади. Артилеристи нищать піхоту та боєприпаси. Звідти повернулася і моя колега Софія Чолос. Вона була на позиціях артилеристів та готова показати це нам. Так горять позиції окупантів у селах неподалік Торецька. Росіяни зайняли будинки, де раніше мешкали цивільні, і облаштували там вогневі точки. В основному по піхоті. І ловимо на під'їздах техніку їхню, не висаджують там піхоту. І ми на під'їздах теж по ним працюємо. Із цієї установки відбили не один ворожий штурм. І зараз теж будуть працювати. Із рації лунає чергове за день до бою. В режимі реального часу зі стріму бачимо, що артилеристи працювали по будівлі, в якій перебувала ворожа піхота. І також БК, яке прямо зараз детонує. Понад 10 пострілів за одними координатами. У кабіні Едуард невпинно заряджає снаряди. Якось звикаєш до цих гучних звуків? Ну, це, знаєте, як, ну, типа, перепади тиску. Ну, я якби 9 років у шахті пропрацював. Нормально, я звик вже. Може, перші постріли якось було так трохи, ну, ясно, що це якось нове трохи було незвично, може, трохи страшно. Я не знаю, як це сказати, блін. А вже там 100 пострілів, 10-20 після, блін, так стріляєш вже. Військовий боронить рідний край. У кількох десятках кілометрах звідси його дім, батьки, місце, де працював. Чому? Я сам з Донецької області. У нас вже війна вже йшла скільки, блін. Якось йду по вулиці вдома, дивлюсь, молодий хлопець, де років 20, молодий, блін. Чому він повинен мене захищати? Я буду сидіти? Ні. От пішов і служу. Захищаю, так сказати, саме свій дім, бо мені тут дуже близько. Ніхто, крім мене, його захищати не буде. Задоволені виконаною роботою артилеристи знову біля установки. Розвідка виявила ворожий міномет. Треба його втихомирити. В даний час працюємо на турецькому напрямку. Працюємо щільно та інтенсивно, переважно по живій силі, техніці та складам з боєприпасами. Робимо все можливе для його знищення. Сьогодні зробили достатньо немалу кількість пострілів. Роботи, напрямок, так сказати, складний, роботи вистачає. З Донеччини Софія Чолос, Максим Маслініков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини». У Києві відновили пошуки чоловіка, який впав у Дніпро внаслідок обриву тросу зіплайну. Про це повідомили в Національній поліції. Напередодні водолази дослідили 8 тисяч квадратних метрів дна
та просканували 12 тисяч квадратних метрів за допомогою ехолокатора. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за двома статтями. Зазначу, ще у 2021 році Київська прокуратура зверталася з позовом до господарського суду щодо незаконності атракціону. Проте тоді суд у позові відмовив. Тут раз нажуляв вудку, коли чую сплеск, повернув голову, ну, думав, що канат оборвався, на якому вони гайдаються. А коли потім вже це мені сказали, що оборвався трос на канатній дорозі. Спочатку приїхала поліція, а за ними приїхали рятувальники. Дві доби і тіло повинно всплити. Дуже велика помилка була, що трос витягнули. Це набагато легше було б водолазям працювати, вони б спустилися по тросу і знайшли б тіло. Але зараз це для них дуже важка робота. Зійшов із виборчих перегонів у США Джо Байден. Своє рішення він опублікував у мережі X. Каже, служити як президент було найбільшою честю в його житті, однак додав, не балотуватись на переобрання буде в інтересах його партії та країни. Надалі він планує зосередитися виключно на виконанні своїх обов'язків на залишок терміну. Більш детально розповісти про своє рішення Байден пообіцяв уже цього тижня. І команда Байдена подала запит на внесення змін до виборчої кампанії Байдена-Гарріс. Тепер Камала Гарріс – офіційна кандидатка у президенти США. Про це повідомляє Федеральна виборча комісія. Доступ до 95 мільйонів доларів кампанія Гарріс отримає лише у тому випадку, якщо буде номінована на з'їзді Демократичної партії. Нова кандидатка засуджує агресію РФ ще з 2014 року. Вона також неодноразово заявляла, що підтримка України не є благодійністю, а майбутнє української держави є стратегічним інтересом США. У червні Гарріс очолила американську делегацію на глобальному саміті миру у Швейцарії, де запевнила, що Вашингтон і надалі захищатиме демократичні цінності та протистоятиме диктаторам. Вона назвала умови Путіна вимогою капітуляції, а не спробою припинити війну. Жорстке, але сильне рішення, так прокоментував відмову Байдена переобиратися президент України Володимир Зеленський. І подякував йому за непохитну підтримку України. Зокрема, і за підсилення захисту неба ще однією установкою «Петріот» від Німеччини, яка вже прибула до нашої держави. Про це Зеленський розповів у своєму зверненні. І додав, що головком Олександр Сирський постійно слідкує за потребами ЗСУ. Чого саме не вистачає по кожному напрямку? По всіх наших основних позиціях. Розподіл снарядів та достатня кількість, передусім, дронів. Дуже важливо, щоб на всіх основних напрямках відчувалось, що нам є чим завдавати ворогу максимальних втрат. Самотужки розміновував свої поля і ледве врятувався від фатальних наслідків. На Миколаївщині фермер постраждав від детонації касетного боєприпаса. Паї аграрія щільно всипані нерозірваними снарядами, і щоб швидше почати обробляти землю, чоловік вирішив самостійно їх розмінувати. Як нині почувається, та що ще знайшли на його ділянці піротехніки з Нацполіції, знає наша колега Наталія Якобсон-Балібова. Того дня Віктор працював на полі. Каже, і раніше збирав снаряди, що пролежали на ділянці понад 2 роки. Заходили на поле, якби прибирати желізо, яке залишилось після вибухів, там ракет, снарядів і всього прочого. Взяв предмет, хотів викинути за територію поля, винести. Кинув його за межі поля, він вибухнув. Предмет виявився касетним боєприпасом. Лише щасливий випадок врятував Віктора від більш серйозних поранень. Тим, що я кинув її у яму від вибуху. Якщо б я її там кинув на рівну поверхню, то могли б наслідки бути другі. Я думаю. А так вона, виходить, вона впала якби в яму. Так я вже обернувся, то вона підскочила і вже там на якійсь висоті вибухнула. Вікторові в шию поцілив один із уламків. Лікар, який його виймав, каже, того дня чоловіку пощастило двічі. Був оглянутий в приймальному відділенні і відправлений, ми його госпіталізували, відправили в операційну для проведення первинної хірургічної обробки рани. От достали металевий осколок, там сантиметрів 1,5. Дуже рядом пройшло біля сонної артерії, взагалі дуже рядом. За словами хірурга, пацієнтів з такими пораненнями до лікарень доправляють часто. Є і ті, хто постраждав від детонації і поранені від обстрілів. Багато було.
багато було. Ну, я не скажу на пальцях, ну, може там, ну, десятки їх було точно там. І не тільки в нас, і по районним лікарням, по другим міським лікарням, в нашому південному регіоні, в Миколаївській області таких пацієнтів багато. Ділянку, на якій сталася детонація, обстежили піротехніки Нацполіції. На місці виявили чимало нерозірваних боєприпасів. Ось даний боєприпас, який він збирав. І за необережного поводження вони вибухнули. Коли вибухає, осколки розлітаються близько 100 метрів. Вони вже готові в корпусі, 350 штук. На цьому полі сапери Нацполіції працювали кілька днів. У результаті назбирали чималий врожай – 45 вибухонебезпечних предметів. Серед яких знаходились постріли ВОГ-17, ВОГ-25, термобарічні гранати, протитанкові гранати, протипіхотні міни, касетно-осколкові бойові елементи типу Н-210. Виявлені боєприпаси всі відносяться до першої категорії вибухонебезпечності та підлягають знищенню на місці. За статистикою Держслужби з надзвичайних ситуацій, у Миколаївській області з початку року через детонацію боєприпасів постраждали 39 людей. Серед них і двоє дітей. Шестеро осіб загинули. Всім іншим надана медична допомога. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Україна отримає від Польщі решту винищувачів МІГ-29 приблизно у кінці 2024-го, на початку 2025 року. Але усе залежатиме від термінів поставок польським повітряним силам нових американських F-35, заявив колишній міністр національної оборони Польщі Янош Онишкевич. Озброєння передадуть у рамках підписаної між країнами безпекової угоди. Прем'єр-міністр країни Дональд Туск під час її підписання заявив, що Польща могла б передати Україні свої винищувачі МІГ-29, якби союзники по НАТО замінили їх іншими літаками. Тим часом київський фунікулер закрили на плановий ремонт, запустили підйомник, планують у кінці літа, 27 серпня. За цей час хочуть покращити стан вагонів, скоротити трос та частково замінити шпали. Перед запуском фунікулера його випробують під вантажем. Саме в цей місяць, в цьому відрізку часу, найменший пасажиропотік реальний у фунікулера. Тобто саме от період липень-серпень, він як замкнена система і існує сам собі, ми не можемо зняти один вагон на ремонт і поставити інший. І це ж саме може стосуватися колії. Поховання мовознавиці та екснардепки Ірини Фаріон відбудеться у Львові о 14-й годині. Напередодні у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла відбулася церемонія прощання. Прийшли сотні людей. Нагадаю, на українську мовознавицю минулої п'ятниці учинили замах. Невідомий чоловік вистрілив у Фаріон і куля потрапила у голову. Жінку відразу доправили до лікарні, де медики зробили операцію та помістили Фаріон під апарат ШВЛ. Однак за кілька годин стало відомо, що Фаріон померла. Нападника досі розшукують. Відчуваємо глибокий сум, бо дійсно людина, яка багато зробила для розвитку української мови, для розвитку культури української, безумовно, ну, втратила сьогодні велику людину. Це просто розпач. Ми приїхали з Закарпаття, щоб попрощатися з великою людиною. Це біль, це, ну, це для всіх просто якийсь... Ми втратили перлину української мови, яка плекала цю мову.